Кабінетом міністрів України прийнято постанову номер 247 від 25 березня 2020 року. В цій постанові людям дали пільгу в плані тому, що вони не повинні здавати документи на субсидію на літній період, на неопалювальний період. В людей, якщо не було ніяких змін, не було змін у складі сім'ї, не було змін у доходів, тому їм не потрібно здавати. Якщо будь-які зміни в них відбулися, тому їм необхідно прийти в соцзахист і подати нову заяву декларацію. Це для того, щоб не виникла переплата, щоб людина потім не повертала ці гроші. Бо получаєш державне, а потім повертати своє воно важкувато. Також наш уряд потурбувався за субсидіантів, і вони вирішили збільшити норми на 50%. Ці збільшені норми з 1 квітня вони вже нараховані людям, і деякі, можливо, відчули вже цю різницю. А збільшено в якому розмірі? От дивіться, якщо у нас йде на сім'ю, по нормі беремо електроенергію, це 70 кВт дається на сім'ю і 30 кВт на одну людину, то тепер уже нарахування пішло 105 кВт на сім'ю і 45 кВт на одну особу. Це буде трохи покращено для людей. Також збільшили норми на водопостачання, на водовідведення і на газ, тільки на газову плиту. Опалення цього не стосується. На даний час управління праці працює в основному в телефонному режимі, бо приймати ми не в змозі всіх, але якщо є якісь нагальні питання, ми приймаємо через віконце. Тому бажано, якщо людина хоче звернутися або подати документи, і спочатку зателефонувати, якщо це субсидія, це 42334 за цим номером, і погодити час звернення, або спитати, чи взагалі потрібно здавати якісь документи. Бо можливо такий варіант, що людина прийде, відстоює під віконцем, а їй всього-навсього треба було зателефонувати і узнати свою проблему і відповідь на цю проблему. Шановні наші жителі міста Сміла, ви можете звертатись до управління праці за телефонами стосовно субсидій і допомог, це 4-23-34, стосовно пільг 4-04-14. Якщо ви будете телефонувати з мобільного телефону, то ви додаєте на початку код, це 04733, і далі вже йде номер, на який ви будете телефонувати.